Біометричний алгоритм замість паспорта. У майбутньому нам найімовірніше не знадобляться документи. Для подорожей достатньо буде того, щоб штучний інтелект упізнав обличчя, відбитки пальців і рогівку ока. Такі технології вже є. Наш журналіст Дмитро Ановченко на собі перевірив їх ефективність. На вулиці, в офісі і без жодних сумнівів в аеропорту нас з вами щодня непомітно знімають сотні, а можливо й тисячі камер відеоспостереження. Просто зараз я дізнався, мене знімають близько 10 камер. Єдина відмінність, якщо раніше всю цю картинку в режимі онлайн аналізували люди, то зараз це робить штучний інтелект. Навіщо потрібне комп'ютерне розпізнавання? Як це працює? Чи можна обдурити систему? І чи небезпечно сканувати рогівку ока? Щоб розібратися в усьому, американське міністерство внутрішньої безпеки дозволяє нам взяти участь у тесті новітньої апаратури. У цьому залі на добровольцях перевіряють технології, частина з яких вже працює в аеропортах і на прикордонних пунктах. Я теж на собі спробую їхню ефективність. Світ постійно стикається з новими викликами і загрозами, але реагувати на них, як раніше, вже нереально. Простий приклад – контроль в аеропортах. Лише в Америці щодня більш як 2,5 мільйони людей вилітають у рейси. Пасажиропоток щороку зростає на 5%. Постійно збільшувати штат прикордонників і правоохоронців вже неможливо. Отже, потрібен штучний інтелект. Ось я проходжу через систему перевірки, яка розпізнає обличчя. Комп'ютер, на відміну від людини, здатен ухвалити рішення за секунду, обравши з мільйонів і зрозумівши, що я – це я, а не хтось схожий. Далі теж розпізнавання, але камеру вже зробили інфрачервоною. Вона може працювати за будь-якого освітлення. Такі зараз у Великій Британії вже використовують. Система вже встановлена в лондонському Хітроу. У них є термінали, де одночасно пасажири і міжнародних, і внутрішніх рейсів в одному залі. Так їм не треба нікого розділяти, біометрика все сама за них робить. Ідея в тому, щоб максимально прискорити всі формальності. Нікого зайвий раз не затримувати, а перевірку зробити ефективною і, головне, майже непомітною. Так з'явилися технології, коли зупинятися взагалі не потрібно. Комп'ютер на ходу сканує обличчя в натовпі, порівнюючи дані з кількох камер. I can tell you, we have a test database. Скажу вам відверто, в тестову базу даних ми помістили мільйони облич і на ній перевіряли наші технології. Ось, тестуючи систему, я кілька разів проходжу через розумний турнікет, такий вже в Амстердамському аеропорту встановлений. Я спеціально нахиляю голову, спеціально дивлюся в телефон. Для штучного інтелекту це не перешкода. Йому вистачає частки секунди, коли я змінюю положення голови, щоб мене упізнати. І все тому, що комп'ютер зовсім не фото порівнює. Система створює біометричний алгоритм. Це щось на кшталт математичної формули. Із цієї формули ви назад отримати фото вже не зможете. Зате один раз створивши її, штучний інтелект завжди вас упізнає. У кіно все інакше. Ось суперагент Джейсон Борн у виконанні Мета Деймона з легкістю ухиляється від камер зовнішнього спостереження. Почувши моє запитання, чи є в цих блокбастерах хоч крапля правди, експерти сміються. Don't believe what you see in the movies. Не вірте тому, що ви бачите в кіно. З одного боку, у фільмах ви можете розпізнати когось, хто пройшов за 5 кілометрів від камери. Насправді, сьогоднішня техніка не настільки хороша. З іншого боку, комп'ютер точно розпізнає вас, якщо ви скривитесь або жуйку за щоку запхаєте. У крайньому разі, програма щось запідозрить і ще швидше зверне на вас увагу людини. Розробники кажуть, не допомагають уже ані окуляри, ані кашкет, бо штучний інтелект здатен уявити, який би ви мали вигляд без них і упізнати. Навіть якщо ви кашкета зовсім на очі насунете, що вже й самі нічого бачити не будете, система вас все одно обов'язково упізнає. Нас запевняють, мовляв, все це не для стеження потрібно, а для зручності. Паспорт, віза та посадковий тут, у Вашингтонському столичному аеропорту імені Рейгана. Перед тим, як улетіти, мені доведеться їх показувати мінімум 5 разів. І перше ось тут, на чекіні, де авіакомпанія приймає багаж, де перевіряє твої документи, перевіряє візу. Інший чекпоінт далі. Довга дорога, ходімо.
Ну і ось вон зараз буде другий чекпоінт. Тут твої документи перевірятимуть співробітники аеропорту, адже термінали не з'єднані поміж собою, і вони мають бути впевнені, що пасажири в правильний термінал і в правильні гейті потрапили. Ну і потім TSA, Американська служба авіаційної безпеки, перевірить і твої документи, і тебе, і твою ручну поклажу. Буде це досить довго і ретельно. Ну, якщо вам здається, що це все, зовсім ні. Ще дві перевірки. Одна на гейті, звична, ну і ще одна на міжнародних рейсах. Дуже часто стюардеса на вході у літак перевіряє пасажирів, щоб бути впевненою, що це їхній пасажир, що він летить у правильне місто. Всі ці нескінченні перевірки в Міністерстві внутрішньої безпеки США і пропонують в майбутньому замінити одним єдиним скануванням людини на чекіні. Ну а далі система, запам'ятавши вас і знаючи, хто ви і куди летите, сама веде пасажира через аеропорт. Направить у гейт, якісь двері відчинять, якісь ні, не пустить пасажира на борт іншого лайнера, їй не дасть забрати чужий багаж. All the technologies you mentioned, finger, face, iris. Ми вже щодня використовуємо всі ці технології – і відбитки пальців, і розпізнавання осіб, і сканування рогівки ока. Все давно вже на смартфонах впровадили, і люди, не замислюючись, використовують це, аби увімкнути комп'ютер чи телефон. І це не про те, що уряд щось робить із людьми. Це про те, що хороші технології, які вже працюють, ми можемо використовувати для безпеки країни. Але для цифрового паспорта лише обличчя недостатньо. Тому тут тестують системи сканування рогівки ока. Мені кажуть, цей ідентифікатор із традиційними відбитками пальців і не порівняти. Це в тисячі разів надійніше, ніж відбитки. Рогівка – унікальний ідентифікатор, якщо не брати до уваги ДНК. Навіть у близнюків вона різна. Рогівка на двох очах у вас теж відрізняється. Якщо порівнювати з відбитками пальців, там малюнок раз на 50 тисяч випадків може повторитися. А для рогівки шанс на помилку – 1 до 2 трильйонів. Сканери очей не впроваджують повсюди лише з однієї причини. Зчитування дороге і триває від 3 до 5 секунд. Для перевірки тисячі авіапасажирів це поки забагато. Була ще одна проблема. Комп'ютерам заважали зчитувати дані контактні лінзи. Тім і його команда розробників штучного інтелекту першими з цим впоралися. Якщо лінза повністю блокує сітківку, то вашу особу система не впізнає. Але ми навчили комп'ютер визначати, що лінза на оці в принципі є. І тоді з'явиться сигнал тривоги, і система викличе людину для перевірки. І дурити, надягаючи лінзи, вже не вийде. Якщо все це об'єднати, а техніка для сканування буде скрізь, тоді людина і стане сама собі паспортом. От візьмемо ваше ім'я. У всьому світі людей із таким самим безліч. Додаєш прізвище, тезок стає в рази менше. Далі додаєш біометрику. Бо якщо ви скажете, мовляв, хочу вже зараз обличчя замість паспорта використовувати, то при величезній кількості населення Землі виявиться, що ви, на жаль, зовні не настільки вже й унікальні. Тож усі проекти і технології, які ми випробували, справа далекого або близького, але майбутнього. І єдине, в чому мене запевнили, яким би розумним не став штучний інтелект, останнє слово завжди буде за людиною. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».